Запам'ятаються ці вибори скандалами на виборчих округах. У 6-му апеляційному адмінсуді сьогодні продовжили розглядати справу щодо результатів голосування на 207-му окрузі. Нагадаю, за інформацією ЗМІ, кандидат від «Слуги народу» Максим Зуєв не мав права балотуватися, бо останні 5 років не проживав в Україні. Подробиці розкажуть мої колеги. Закон один для всіх. Акція протесту біля 6-го апеляційного адмінсуду триває другий день. Активісти вимагають скасувати реєстрацію Зуєва. На їхню думку, кандидат від «Слуги народу» порушив закон. Не проживаючи на території України 5 років, це виходить більше 260 днів, на території України він не проживав. Суд має прийняти рішення, таке, як і прийняв відповідно до Клюєва, до Шарія, про те, що Зуєва мають зняти з виборів. Розгляд справи продовжили з клопотання сторони позивача про відвід суддів. За словами адвоката, служителі Феміди відмовилися брати до уваги закордонний паспорт Зуєва. Отже, рішення може бути упередженим. Заявляю про відвід судового клепу в складі суддів голову Чернів Дещенко, суддів Сокі, Пісенко від розгляду поточної справи. Однак представники ЦВК і кандидати від «Слуги народу» Зуєва клопотання про відвід не підтримали. Мовляв, аргументів не вистачає та й розгляд справи може затягнутися. Всіх заяви нема головного, це підстави для відвіду. І вважаємо, що задоволення даної заяви призведе до необґрунтованого затягування справи. Ми проти того, щоб таким чином затягувати процес судовий, тому не підтримуємо. Врешті оголосили перерву майже на годину. Клопотання адвоката колегія суддів вважає безпідставною. Доводи представника позивача не підтверджують наявності прямої чи посередкової заінтересованості колегії суддів, а тому заявлений відвід відповідно до частини 4 статті 40 КАС України є необґрунтованим. Засідання суду вирішили продовжити без зміни його складу. Остаточне рішення у справі Зуєва мають винести близько опівночі. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці телеканалу «Інтер».